Дозвіл на любов або кохання в законі. В Україні набув чинності закон, який розширює поняття зґвалтування та сексуального насильства. Чи потрібно тепер подавати заяву у Держсекс, аби покохатися? Подробиці в матеріалі. Кохайтесь, чорнобриві, тільки з дозволом. Відсьогодні в Україні набуває чинності новий закон про запобігання насильству. Його ухвалили слідом за шведами. Ті вирішили захистити жінок від домагань та насильства. Тому ввели так званий принцип згоди. Тепер зґвалтуванням вважатимуть секс або проникнення без цієї ж згоди. Проте як отримати добро на любов, в законі ні слова. Користувачі соцмереж пишуть, тепер доведеться подавати заяви або розписки в Міністерство сексу або у Держсекс. Юристи навіть зразок розробили. Все за законом. З номером та серією паспорта, свідками та навіть тривалістю статевого акта. Їх пропонують дати на підпис окремо чоловікові та жінці. Юристи також радять, не кохайтеся з тими, у чиїй згоді ви не впевнені, бо за це тепер можна потрапити за грати на 5 років. А штамп у паспорті не означає добро на покохати.